Росіяни – чудові люди, так вважає соліст американського гурту Ван Репаблік Райан Тедер. На своїй сторінці у Твіттері артист не лише розщедрився на комплімент громадянам РФ, але й запевнив, що після завершення війни поїде до країни-агресорки з концертами. Ця заява викликала обурення у людей, тож вони закидали Райана гнівними коментарями. Той, у свою чергу, не забарився і видалив пост, а згодом виклав новий, у якому зазначив, цитую, «Незалежно від вашої думки чи твердження, половина людей ненавидить це, половина любить це. Бувайте!» Зазначу, до цього на своїй сторінці соліст гурту Ван Репаблік, співчуваючи росіянам, постив інформацію про заколот Пригожина.